Залізничники в масках, сигнальних жилетах із саморобними плакатами йдуть на пікет до Мінінфраструктури. Поліція діалогу крокує поруч, мовчки. Сказати є, що цим людям. Усунути постійні порушення керівництвом «Укрзалізниці» Галузової угоди. Машиніст електровоза показує сьогодні свій розрахунковий лист. Виходить 12 тисяч на руки. У мене це 30% вже за вислугу років є. І клас кваліфікації. Більше за мізерну платню В'ячеслава обурює стан залізничної техніки. Каже, це катастрофа. І у нас локомотиви, найсвіженький локомотив серії ВЛ-8 1963 року випуску. Сам факт виїзду локомотива на лінію є загрозою життю та здоров'я та безпеці руху. Бракує найнеобхідніших частин, кажуть залізничники. На мій пункт технічного обслуговування запчастини не виділялись. Їх бригада пана Миколи не отримувала вже півтора року. Каже, за півстоліття, що працює, таке бачить вперше. Щоб аварії не сталося, сам вишукує необхідний дріт. А де? Знаєте, на смітниках. Другий раз і на вагони там ув'язують клієнти, знаєте, свій вантаж. Звідти беремо. Нашу, як загрожує безпеці руху, його треба ув'язати, щоб до наступної станції цей вагон доїхав. Лідія й сама працює на станції, за малу зарплату переживає менше, ніж за чоловіка. Той ходить в рейси на зношеному електровозі. Коли, извините, електровози посеред поля остановився, а исправности он не исправен, и никто ничего. И вот ждите, да, дома мужа? Змінити наглядову раду – це ще одна вимога. Если 4 тисячі слюсаря, а члена наглядової ради, члена правління 400 тисяч, то, вибачте, люди добрі, що ви смієтеся з нас? Результата то ноль. По обіді пікетувальників запрошують на перемовини. Не всіх. Під звук свистків з вулиці охорона пускає 6 залізничників. Все, будьте тут. Знімальну групу сьогодні на перемовинах із залізничниками чиновники воліють не бачити. Світлана, вони просять, щоб все-таки збрити десь дозвіл. Ми дозвіл зараз їм дати. Якщо відкриті перемовини, то чому нас не можна? Ну, тому що у вас немає погодження з нашою прес-службою. У мене є посвідчення, мене можна обшукати, якщо це режимний об'єкт. Чому не можна на відкриті перемовини? Чому не хотіли бачити журналістів на перемовинах із пікетувальниками, чиновники Мінінфраструктури так і не пояснили. 3 години очікування на вулиці під палючим сонцем. Ось перші новини від переговорників. Залізничники порозуміння з чиновниками не знайшли. Реформ годі чекати, кажуть, їх чути не хотіли. Ви розумієте, представлений членом правління Синяковим, це навіть виконує члена правління. Делегація ТУЗ представлена фактично людьми, які ні за що не відповідають. Ми не можемо продвинутись, тому що ми вважаємо, що все це правління Укрзалізниці, наглядова рада, їх треба просто гнати всіх відставку. Залізничники обурені, вимоги про зарплату в міністерстві навіть слухати не стали. Там підняття зарплати тільки на 10%. Ми їм задаємо питання, чому не 25%, як по галузевій угоді. Поступок не буде, у залізничників є запасний план, якщо їх не почують. Ми будемо проводити акції протести по всій Україні. Робота по інструкції, пікетування Офісу президента. Поки ж міністерство просить про другу розмову. Залізничників на неї чекають у четвер.